Сьогодні, 27 березня, в адмінбудинку провели 25-ту сесію Ставищенської районної ради з порядком денним, який містив 10 питань. Після вшанування символів держави перейшли до розгляду, обговорення і затвердження термінових та планових питань в життєдіяльності району. Цього разу розпочали з найважливішого – здоров'я, і заслухали питання про затвердження комплексної програми забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліну у Ставищенському районі на 2018-2020 роки. Представив загалу в деталях програму головний лікар комунального закладу Ставищенська центральна районна лікарня Юрій Воропай. На виконання наказу Міністерства охорони здоров'я України 23.12.2015 за номером 890 про затвердження положення про реєстр пацієнтів та наказу Департаменту охорони здоров'я Київської обласної адміністрації 18 лютого 2016 про впровадження положення про реєстр пацієнтів, що потребують інсулінотерапії, в Ставищенській центральній районній лікарні створено електронний реєстр пацієнтів, що потребують інсулінотерапії. На даний час таких хворих у Ставищенському районі 160 чоловік, із них 6 дітей. Згідно з постановою Кабінету міністрів України 18 серпня 1998 року номер 1303 про упорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань цукровий діабет входить до переліку категорії захворювань, у разі амбулаторного лікування яких лікарські засоби відпускаються безоплатно. Головний лікар комунального закладу також інформував щодо питань, яке стосувалося внесення змін до районної програми реконструкції нежитлових приміщень в житлові у Ставищенському районі на 2016-2021 роки, затвердженої рішенням Ставищенської районної ради від 13.03.2016 року за номером 133. На завершення будівництва реконструкції житлових приміщень, нежитлового приміщення в житлове для молодих спеціалістів створена програма, яка існує, і відповідно вона потребує коштів для завершення будівництва даного об'єкту. Ці кошти на 153 тисячі, вони являються не додатковими, але вони потрібні для того, щоб завершити будівництво. На даний момент в приміщеннях вже устелені поливи, утеплені, пороблено штукатурки, проведено електропостачання в кожну квартиру, виведено водопровід, виведено розетки, тобто також із гарячою водою, водопровід. Установлені лічильники, електролічильники в кожній квартирі. Для подальшого виділяються кошти, щоб ми могли з комунгоспом закупити обладнання і встановлювати його, щоб пришвидшити процес заселення людей в дані приміщенні. До уваги депутатів також були запропоновані питання фінансової сфери району. Начальник управління фінансів Ставищенської районної державної адміністрації Людмила Бандура донесла до депутатського загалу наступні питання, а саме про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради від 20.12.2017 року за номером 278 про районний бюджет Ставищенського району на 2018 рік. Та про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради від 25.07.2017 року за номером 225 про прийняття міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на 2018 рік. Затвердили депутати звіт про здійснення Ставищенською районною державною адміністрацією, делегованих Ставищенською районною радою повноважень у 2017 році. Начальник управління соціального захисту населення Ставищенської районної державної адміністрації Роман Крук говорив про хід виконання районної програми здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування у Ставищенському районі на 2017-2021 роки, затвердженої рішенням Ставищенської районної ради від 5.01.2017 року за номером 149. Роман Олексійович говорив про передумови виникнення цієї програми і акцентував увагу на тому, на які категорії громадян вона спрямована.
Керуючий справами виконавчого апарату Ставищенської районної ради Роман Бандура детально доповів щодо питання про надання дозволу санаторно-оздоровчому комплексу «Дружба» Ставищенської районної ради Київської області бути орендодавцем майна спільної власності територіальних громад сіл селища Ставищенського району. Інформував депутатів Роман Вікторович щодо питання, яке стосувалося внесення змін до програми збереження об'єктів нерухомості, що є спільною власністю територіальних громад сіл селища Ставищенського району та знаходяться на балансі Ставищенської районної ради від 29.11.2017 року за номером 272. Питання про внесення змін до штатного розпису комунального закладу «Централізована клубна система Ставищенського району Київської області», затвердженого рішенням Ставищенської районної ради від 10.12.2015 року за номером 19, донесла загалу начальник відділу культури, молоді і спорту Ставищенської районної державної адміністрації Наталія Лук'янець. Насамкінець заслухали питання про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Ставищенського відділення поліції, Сквирського відділу поліції, Головного управління Національної поліції в Київській області на території Ставищенського району. Доповідав, щодо якого заступник начальника Ставищенського відділення поліції Віталій Король. З виступу було зрозуміло, що відслідковується зниження активності по всіх видах злочинності. Аналіз діяльності був повним і порівнювався з минулорічними показниками. Та все ж у присутніх залишилися питання, щодо яких депутати з заступником начальника вели діалог. Більшість питань стосувалося спільної діяльності задля забезпечення правопорядку в районі. Всі питання, винесені на сесію, були підтримані депутатами на голосуванні. Також цей депутатський форум позначився активним обговоренням питань.